Мої вітання телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює ведуча юнометражка, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо у цій студії про якість води, про те, яка вода тече з кранів жителів Хмельниччини та як перевірити її якість. Наш гість у студії сьогодні – Микола Габрикевич, заступник начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Вітаю вас! Добрий вечір. І почнемо зразу з того, що багато змін відбулося за минулий рік. І про те, хто ж сьогодні, як відбувається якість перевірки води, хто за це відповідає на всьому шляху її до наших осель, прошу розказати нам і нашим глядачам сьогодні. А нашим глядачам, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете долучитись до розмови, номера телефонів бачите на екранах. Також ми доступні у соцмережі Facebook. Задавайте свої питання у коментарях і отримайте відповідь у прямому ефірі. Отож, пане Миколо, прошу. Добрий вечір ще раз всім. За якість води, яка поставляється населенню, відповідає та установа, яка поставляє воду. Вона ж і проводить, вона відповідає за відомчий лабораторний контроль, який в неї повинен проводитись періодично або постійно, в залежності від того, який в неї водогін. Чи з поверхневих джерел, чи з підземних джерел водопостачання. Чи це відомчий водогін. Але ж якщо є скарги споживачів на воду, то вони адресуються вперше в вашу установу, а вже потім ви шукаєте відповідального, так? Чи часто подоляни взагалі скаржаться на воду? Останнім часом на якість питної води скарг не поступало в Головне управління Держпродспоживслужби. Не зафіксовано таких скарг. Хоча, так, з розмови з друзями, з колегами часто є таке, що скаржаться на питну воду. Скарги, якщо поступали, то поступали, люди зверталися більше за криничну воду. Пропадало, багато звернень було раніше, що пропала вода, що немає води в криниці. Такі звернення були. На водопровідну воду, в принципі? На водопровідну воду скарг не було. Це на водопровідну воду не було скарг, я маю на увазі по всій території області. По всій території області. Області в головне управління не поступало. Чудово. Таким зафіксовано не було. Тоді розкажіть, яким стандартам має відповідати вода, яку ми споживаємо? Є декілька нормативних документів, які нормують якість питної води. Це, перш за все, гігієнічні вимоги до води питної, призначені для споживання людиною. Є також закони. Є два закони. Це закон про питну воду, питне водопостачання та водовідведення. Це нові закони. І також про воду є в законі про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Це нормативні документи, в яких розписується, яка повинна бути питна вода. В одних документах пишеться, що питна вода – це харчовий продукт. І якщо це довго роз'яснювати, а є питна вода – це вся вода, яка споживається людиною для пиття. Сюди входить, в цю структуру входить вода водопровідна, вода кринична, вода як харчовий продукт – це вода вже фасована, промислова вода, яка для споживання, теж для споживання. Добре, тоді давайте повернемося все ж таки до контролю. Тобто хмельничани, яким воду постачає міськводоканал, тобто він і відповідає за якість води. І перші проби на склад, чи відповідає вона вимогам якості, все ж таки… Проводить лабораторія водоканалу. Водоканал. Ці дослідження. Держпродспоживслужба буде контролювати, тільки коли це буде, поки є тимчасово накладений мораторій, він вже діє протягом 2017 року, зараз знову він є, але ми чекаємо постанови Кабінету міністрів, яка буде роз'яснювати, як цей контроль проводить. Поки що діє мораторій на проведення перевірок, то ми такі перевірки вже останніми роками не робимо. Це, звичайно, погано. Ми можемо здійснювати перевірки і тільки тоді, коли звернеться громадянин і буде певний перелік в зверненні, описана певна процедура, яка повинна, ми підказуємо, коли люди звертаються, ми тоді пишемо, звертаємо з регуляторною політикою, тоді вони дають змогу провести позапланову перевірку такого об'єкта. Водоканал звернеться щодо водопостачання від жителів
Хмельницькій області не поступало, тому такі перевірки не проводились. З багато інших звернень було, але в цьому напрямку їх не було. В цьому питанні теж не було. Наша знімальна група також вирішила поцікавитись і в міськводоканалі, як вони перевіряють, як фахівці перевіряють воду. І давайте почуємо у сюжеті, що ж вони нам відповіли. На водонасосних станціях контроль за водою проводиться щоденно. На свердловинах ми проводимо його один раз в тиждень. Проводиться, значить, повний хімічний аналіз, значить, згідно графіка води. Тобто якихось відхилень води, значить, в нас вода по основних показниках відповідає сьогодні, який почав працювати з 2010 року, введені нові, значить, санітарні правила, це ДЕСАНПІН 22471-10, який прийшов на зміну ГОСТу 287482, але за основними показниками ми відповідаємо і ДЕСАНПІНу, і відповідаємо ГОСТу. По деяких показниках, ну, наприклад, така як жорсткість, по таких показниках, як, значить, вміст заліза, значить, в нас на деяких наших водозаборах є відхилення від норми, але в ДЕСАНПІНі є від і до. Тобто в дозволену межу, значить, наші показники входять. Вертаємося у цю студію. Нагадаю для наших глядачів, що говоримо сьогодні про якість водопровідної води. Якщо у вас є з цього приводу питання, телефонуйте до нас у студії. А ми продовжимо. А прокоментуйте? Сказано все вірно. Все вірно. Так, сказано все вірно, тільки що можу додати, що дійсно вода по окремих показниках, вона досягає такого рівня, що її потрібно буде деякі показники коригувати. По жорсткості, по місту певних елементів, мікроелементів. А Хмельниччина взагалі унікальна тим, що ми маємо хороший запас цієї артезіанської води, ця вода дійсно хорошої якості. Вода з підземних джерел, вона й набагато кращою, ніж вода з поверхневих джерел чи вода кринична. Не по всій області в нас використовують воду саме з підземних, є ще з поверхневих вод. Так, є з поверхневих. Місто Кам'янець-Подільський використовує воду річкову, там процес очищення, там проводяться частіше контроль і, звичайно, вода з підземних джерел. Я з усією певністю кажу, вона набагато краща, ніж. Вона природня. Природня вода, вона не потребує. Вона, можливо, потребувати буде деякої корегуляції, але в основному це природня вода, це дана природою нам такий дар. Але йде вона по водопровідних трубах до наших будинків? Це вже друге питання, що тут проблеми з водопровідними трубами, з тим постачанням, особливо вже в будинках, при будинкових територіях, тут, на жаль, от великі проблеми виникають. Тут, в основному, коли ми раніше проводили дослідження тими роками, аналізували, то от в основному вода в тупікових точках, там, в основному, де вона застоюється, там навіть не відповідала вимогам. Що таке тупікові точки? Тупікові точки – це такі місця, де вода, можливо, в певний період вона застоюється, вона там не вся протікає. Це якщо водопровід закольцований, то тоді воно по всій системі йде. Але в будинках там своя специфіка, особливо там ті будинки, які мають підкачку води, там є специфіка, там більша ймовірність того, що вода десь під смоктування якесь іде, і в воду попадають різні непотрібні речовини. Так. А якщо мешканця будинку все ж таки не влаштовує вода, яка тече в нього з крана, вона там має осад, запах, чи, можливо, по інших показникам, що в цьому випадку можна зробити? Організм людини так дано природою, що якщо вода по органолептичних показниках погано, то людина її споживати не буде. Це дуже добре, тому що така вода, якщо людина відчуває, значить, вона відчуває, що вода погана, якась причина в цьому є. Людина повинна звернутися в свій ЖЕК і повинна проводитись лише розслідування. В управляючу компанію, яка відповідає за будинок або ОСББ. І шукати разом цю причину, і з водоканалом теж, шукати разом таку причину, чому таке в цьому будинку стається. Тобто відповідальність за якість води, яку ми отримуємо, все ж таки розподіляється? Так, воно так зроблено, що водоканал відповідає за воду в мережі. І в основному вода в мережі, ну, тільки при певних поломках, от тоді, коли попереджають населення, що буде промивка, буде обеззараження, тоді вони, це дуже правильно, що вчасно робиться, ця система відкоригована.
І, ну, на жаль, по деяких районах воно не так спрацьовує, не так хотілося. Ну, в силу різних причин. А в яких районах ми можемо говорити про те, що там дає збій сама система? Ви розумієте, в райцентрах система ще влаштована. Там, де є спеціалізовані служби, це дуже добре. А вже населені пункти, на жаль, і селища залишились практично без обслуговуючого персоналу. І в кращому випадку є такі населені пункти, де просто одна людина відповідає за водогінника, в кращому випадку включає-виключає рубільник, збирає гроші з населення, щоб оплатити завод. А якась поломка, як є, то вони вже разом думають, як його відремонтувати. Оце система набагато. Тут вже гірше. Тут, на жаль, так. Але воно є так. І можу сказати, що роками, 4-5 років назад, коли ми проводили дослідження ще іншою структурою, проводили аналіз і дослідження, то у нас вода по області в середньому 14-12-15% по санітарно-хімічного складу вона не відповідала вимогам при дослідженнях. Це тоді проводилося біля 1000 досліджень було в рік, і такий процент був. По бактеріологічному складу теж приблизно такі проценти. І ще характерним є те, що чим рідше проводився контроль, але відбір проб такий був, нам перевірки стали рідше, процент відхилень води збільшувався. І останніми роками, які було зафіксовано, водопровідні воді це 15-18-19% доходило до відхилень з тих проб, які відібрані. З криничної води тут набагато ситуація гірша, тут в окремих регіонах, де проводилось дослідження, вода по області від 10% досліджених проб до 90-80% не відповідала показникам нормативним. В основному це нітрати були, а вони, це для нашого регіону характерно, збільшення останніми роками, збільшення нітратів в криничній воді. Тому водопровідна вода тут беззаперечно, і ми її повинні надавати перевагу з підземних джерел водопостачання. Вони захищені, і та вода хорошої якості. Якщо все ж таки повернутись до того часу, коли ще були перевірки до мораторію, ви можете сказати, в яких регіонах нашої області вода була все ж таки по показникам найкраща, по якості? Так важко сказати. Тут певні ділянки, навіть вони в одному тому ж районі, є місця, де вода більше забруднена, де менше забруднена. Чомусь так було Віньковецький район, Новоушицький район, там менше було відхилень. Хмельницький район саме більше було відхилень, Ярмолинецький район було багато відхилень. Тут природа ґрунтів, напевно, можливо, ще якісь чинники, можливо, внесення контрольованих, неконтрольованих мінеральних добрив. Тут зв'язку можна багато наводити. Якщо ми говоримо про водопроводну воду, які ще фактори впливають на її якість? На водопровідну воду, ну, перш за все, це як захищений горизонт. Цей горизонт цими пластами захищені добре. Але останнім часом дуже багато є свердловин артезіанських, які просто не законсервовані. І туди можуть попадати з талими водами, з дощовими водами. Інші можуть попадати різні речовини в ці відносні горизонти. Це проблема із проблем. А яку загрозу несе, в принципі, неякісна вода? Неякісна вода, ну, зараз даже по Україні за прошлий рік і в цьому, от зараз на даний період часу, до 10 числа, Миколаївська область, в прошлому році ви чули, Гвоздеська область, масове захворювання людей, яке спричинено неякісною питною водою. Зараз виясняється причина Миколаївської області, там 74 людини захворіло, скоріше за все, це теж пов'язано буде з водою. Для води характерно, що коли йде забруднення горизонту, коли попадає збудник, воду. Якщо він певний період, ну, все-таки в ній зберігає свою життєздатність, якщо певна кількість попадає, це одномоментно велика кількість людей хворіє і страждає під певним уже залежності від збудника. В нас в області були роки, що фіксувався вірусний гепатит, було багато, шукали причини. Який а коли проводили? Це по історії років 10-15, напевно, назад. Ну, він має циклічність теж, але тоді причиною, пізніше налагодилась робота, проводилась, і вона і зараз проводиться ще до цього часу, весняна, осіння, чищення, дезінфекція криниць громадського користування. І воно дало свої результати все-таки теж. Дякую. Що вода, вода все-таки по тих показниках, що тут санітарно-хімічні показники, ти води криничної не зміниш, а щодо бактеріологічних показників, до вірусів, то тут можна дещо коригувати,
промивку, дезінфекцію робити джерел водопостачання. Дякую, пане Миколо. Ми також спитали в хмельничан, чи задоволені вони водою, яку споживають, яка тече в їхніх оселях з кранів. Давайте подивимося, що вони нам відповіли. Отож, прошу сюжет. Під'їдьте в Івашківці, подивіться, яка там вода з крану. Чесно, там такого зарази наробили, що я машину не можу виїхати. А живу на Зарічанське, ну, звісно, ну, там просто прийти в Івашківці, подивіться, і вам буде ціна і якість води з крану. А я взагалі вважаю, що наша вода так в містах, мені здається, взагалі не відповідає ніякої якості. Користуєтесь для приготування їжі якою водою? З крану. Я проживаю в Кам'янці-Подільському, тут два дні на тиждень, то мені вистачає. А в чайник то вже стараємося заливати бутильовану воду з магазину. А взагалі, от, на вашу думку, де краще вода в крані? В Хмельницькому чи в Кам'янці? В Кам'янці-Подільському, з Дністра. Ну що, гірська річка, Дністер, там прекрасна якість води. Не влаштовує. А чому? Тому що вона ржавчина у нас. Її пити взагалі не можна. Чого? Не знаю, я не хочу її пити. А яку вживаєте? Бутильовану. Серед тих подолян, кого ми опитали, думки різняться. Як ви прокоментуєте? Ну, воно так і є. Кожна людина спитаєш, кожна своя думка і погляди. Ну, люди в основному сказали, правильну думку свою висловлюють. Так воно і є. В залежності від там, де от перше село Івашківці, так, я не знаю, який це район, багато сіл Івашківці є на території області. Але там зрозуміло, що там якісь проблеми є із водогоном. Значить, десь пісмоктування є, в воду попало якісь речовини. А що потрібно робити жителям сіл, якщо їх не влаштовує вода? Звертатись до господарства, звертатись в службу все-таки, все-таки будемо шукати причину разом. Розуміючи і переживаючи ситуацію, що був мораторій на проведення перевірок, ми звернулися на початку року, 17-го, звернулися до обласної адміністрації, і ми через комісію техногенно-екологічної безпеки створили в районах комісії і проводили комісійні такі огляди, їх перевірками назвати не можна, обстеження, в тому числі водогонів, об'єктів дитячих дошкільних закладів та інші об'єкти, які становлять епідемічну відношення небезпеку, що можуть спричинити спалах інфекційних захворювань. І ми об'їздили, багато перевірок було. І я хочу сказати, що біля 40-50 до 70% тих комісійних об'їзднень, що там всього ясно, що при комісійному обстеженні не побачиш, але було виявлено недоліків. Це стосувалося водопроводів теж. В основному недоліки були це неогороженість, відсутність зони санітарної охорони суворого режиму, яка повинна бути, каптажі не облаштовані, і вже по самих водогонах, по водонапірній вежі повно проблем, і повно проблем по відках самого водогону. І на підставі цих комісійних розглядів готувалися певні пропозиції, і рішеннями комісії зобов'язали голів адміністрації, власників, було зобов'язано зробити певні ремонти, виділити кошти. А вже є результати? Тобто вже хтось... А практично в кінці, зараз вони ще поступають, і практично до кінця року всі відповіли, що все, кошти виділені, ремонтні роботи проведені, по інших. Ну, багато роботи зробилося, і це й дало змогу убезпечити, втримати ситуацію, що у нас, було, дякувати, не було спалах інфекційних захворювань. Але дякую. Це відхилень було дуже багато, і ми в кінці року теж провели дослідження по водопровідній воді. Результати їх якраз зараз і до 5 лютого результатів ми ще чекаємо, будуть, тоді вже але предметно по попередніх результатах теж можу сказати, що відхилень багато є теж. Дякую, пане Миколо. У нас на зв'язку є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло. Доброго вечора. Добре. Хочу задати питання вашому гостю. Як він ставиться до автоматів, які розставлені по всій Хмельницькому? Чи можна з них брати воду? Чи що очищена і мінералізована? І чи п'є він воду із крана сам, чи вживає?
Дякуємо за ваше питання, ми вас почули. В принципі, наступне питання якраз. Я ж житель Хмельницького і так само вживаю, як і всі, воду з крана. Стараюсь її пити кип'яченою, а на вулиці, в якій я проживаю, вода нормальної якості. Був період, що теж вона і в нас у будинку, теж вона чимось віддавала, смакові якості були, але в певний період, коли вода відкрила кран, вона протекла, і жителі будинку теж, і вода була далі нормальної якості. Як я відношусь до тої води, які встановлені автомати, на жаль, сьогоднішні в нас немає можливості, ми планували їх провести перевірки, а на даний час можливості провести їх перевірки немає. Але я би хотів вашу увагу звернути, що біля кожного автомату має висіти обов'язково якість питної води, розписаний протокол або дослідження, або висновок, яка вода повинна відповідати цьому, в цьому автоматі, яким критеріям. І якщо тут думка багатьох розділяється, я теж не можу сказати, багато хто, вони такі, таке очищення до очищення води, воно нормативним документом передбачено, але тут все залежить від того власника, який встановив цей автомат, як він до цього відноситься. Тому що вода повинна відповідати певному набору мікроелементів і солей. Якщо автомат забагато фільтрує, то ясно, що в цьому автоматі це, що ви бачите в себе, багато звертається, а вона ж накипі ніякої не дає, значить вода м'яка, значить в неї забрано багато різних речовин. А для організму людини потрібна вода так збалансована, що організм людини у нас кожен день получає з водою, ну, людина споживає від 1 до 3 літрів води, це щоденно кожна людина. І ми з водою получаємо певний набір мікроелементів, елементів, які необхідні нам, життєво необхідні. Якщо вживати воду, яка не має набору таких певних мікроелементів, елементів, значить її треба брати з якихось інших продуктів харчування. Тому тут вода повинна бути певної якості і мати певний необхідний набір мікроелементів і відповідати якостям тих нормативних документів, які ми сьогодні називали. Але все ж таки ця вода, яка в нас є на розлив, так звана, так? Ви радите її споживати чи ні? Чи потрібно її кип'ятити чи ні? Для яких потреб вона підходить, а для яких ні? Якщо так, як написано в дослідженні, то вона підходить для всіх потреб. Якщо. Але провести контрольні заміри, необхідно провести контрольні заміри, відібрати проби ці води. Ми це планували зробити, але поки що ми це зробимо, дадуть можливість, і ми це зробимо, у нас все-таки буде лабораторія, ми такі дослідження проведемо і будемо знати. Тобто на даний час цю воду ніхто не перевіряє? На даний час її не перевіряють. Це я можу точно сказати, що вона не перевірялась. Можливо, установа, державна установа Хмельницький обласний лабораторний центр, Міністерство охорони здоров'я, вони проводять лабораторні дослідження, не проводять моніторинг. Ну, такої інформації поки в нас немає, вона буде біля 5 лютого, і вони нам інформацію теж дадуть. І вони самі можуть сказати, чи вони проводили ті дослідження. Я поки не знаю, чи вони проводили дослідження води із цих автоматів. Автомати споруджені так, що там не потрібно втручання людини, в плані там немає продавця або відповідальної людини, яка може показати документи. То так. Ви, будь ласка, ще раз розкажіть, які документи мають бути, а якщо їх немає, то завжди є номер телефону, чим потрібно поцікавитись у людини, яка надає цю послугу. Біля автомата, сам звертав увагу, і ви зверніть увагу, жителі, біля автомата повинен бути рядом висновок з лабораторним, висновок або держсанепідекспертизи, або протокол досліджень цієї води. І там дата і термін дослідження цієї води. Коли вона досліджувалась, там власник цього автомата, він тому теж зацікавлений, щоб люди там брали воду, він повинен зробити таку висновку, там ксерокопія документа, коли проводив дослідження, який вміст мікроелементів і що собою представляє ця вода. Якщо так, як там написано, правда, то значить ця вода хорошої якості, якщо це правда. А якщо ми купуємо бутильовану воду? Фасовану воду? Так. Ну, фасована вода, вона практично містить консерванта, то вона хороша. Її тільки треба зберігати певний період, щоб вона не стояла на сонячному промінні, щоб там не проходили певні процеси. А так, вода там особливо газована, вона має певний консервант, і вона зберігається значно довше, він дає їй змогу консервувати. А вона проходить певні процеси до очистки, ця вода, тому що
зацікавлений виробник в тому, що вона була хорошої якості, що вона дуже стояла. Інакше в нього її купляти не будуть. Я зрозуміла. Дякую, пане Миколо. Ми також у фахівців міськводоканалу запитали, яку воду радять вони пити, бутильовану чи з крану. Давайте почуємо їхню відповідь. Вона не поступається, значить, перед бутильованим, тому що це вода жива, вона не пройшла обробку повного осмосу, де, значить, із води віджимаються, ну, всі солі, і в тому числі, які повинен при споживанні утримати наш організм, а там їх немає. Ну, якщо є трошки вміст кальцію, ми його бачимо, то там є ще речовини, які має отримати з води наш організм. А вода, яка пройшла, значить, жорсткі цифри, жорсткий цей осмос, то там їх може просто і не бути. А як прокоментуєте? Бачите, все практично сказане. Сказане вірно. Тільки одно, от основні проблеми в водопостачанні – це які самі на всіх етапах водопостачання. Якщо всі етапи водопостачання в цих точках ризику, так ми будемо казати, якщо там все робиться правильно і ніде підсмоктування немає, під час поривів робиться все правильно, і попереджаються люди і робиться так, щоб в воду не попало ніяких забруднень, ніяких збудників хвороби, то ця вода підземного джерела, я їй теж надаю перевагу. Добре, ще дуже цікавить мене така думка. Оскільки тільки що інженер з міськводоканалу говорив про фільтрування зворотнім осмосом. Це те фільтрування, яке повністю забирає всі елементи, так, з води? Це, ну, я не можу так сказати, що, ну, всі елементи забирає з води, тому що певний, там є певна регуляція, є певна система фільтрів, і певна, там всі не повинні забиратися. То якщо в цій воді на розлив стоїть така система фільтрів? Вона регулюється. Система фільтрів така, що вода повинна не все забирати. Певний набір мікроелементів, елементів повинен в воді залишатися, навіть при цій очисті. Так, певні елементи вона забирає, але певний набір мікроелементів, елементів повинен залишатися. Тому я звертаю увагу, що з боку повинні висіти протокол досліджень, який вміст після очищення цієї води. А скажіть, якщо все ж таки людина вирішила перевірити воду на якість, куди вона у нашому місті може звернутися? Чи там, В нашому місті людина є декілька установ, які мають право це робити. Це повинні бути лабораторії, акредитовані, атестовані. Та ж лабораторія водоканалу, Еталон, Державна установа Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я, за яку я казав. Оце ті три установи. Можливо, ще якісь є зараз. Я, можливо, всіх і не можу знати, вони самі. Чи можна цей забор води, який буде для аналізу, набирати вдома, до прикладу, самим людям? Чи там є якась інша? Залежно для чого. Якщо санітарно-хімічні дослідження, ці показники, то цього достатньо буде, щоб людина відібрала в чисту посуду і принесла на дослідження. Якщо людину цікавить бактеріологічний склад, там людина сама не відбере, треба, щоб відбирав фахівець, який в цьому обізнаний. А вдома самостійно людина може перевірити якість води? Є якісь поради від вас, от, щоб хмельничани, там, подоляни могли скористатися? Сказати важко, то, що я говорив на самому початку програми, якщо в процесі життєдіяльності людства людина так влаштована, що вона погану воду пити не буде. Це перший орган аналітичної властивості. Якщо людина відчуває вже, от ви самі, якщо вода, навіть температурний режим води, якщо тепла вода, вам вже пити неприємно. З роками так організм людини влаштований, що і захищав себе всі періоди людства, що погану воду при потоплянні людина пробувала, якщо вода погана, вона вже і не споживала. Якщо вона один ковток зробила, то вона вже і більше не пила. Це самий основний перший момент. Другий момент, що людина не все може розпізнати на сьогоднішньому етапі, який там хімічний склад води, вона цього не відчує. Присмаку може і не бути. Тобто на сьогодні ми можемо говорити, що вдома, в принципі, немає жодного... Людина не може, крім цього, людина не може зробити якісь тільки на нюх, на смак. Тільки органи лептичної властивості. Дякую. Дякую, пане Миколо, що... Ну, якщо ще одно, органи лептичної властивості, якщо людина ще побачить, що вода сама по собі мутна, або воді якісь домішки, то, що таку воду споживати, вже треба бути другого. Або кольору вона не така. Ну, це всі до цих
Дякую, пане Миколо, дякую за те, що сьогодні прийшли і за інформацію, яку сьогодні від вас отримали. Ми тільки розпочинаємо серію ефірів, які будуть присвячені якості води, яку ми споживаємо вдома. Отож, чекайте інших ефірів. Ми зустрінемося вже у понеділок о 19:20 на каналі Поділля Центр. На сьогодні я з вами прощаюсь. Гарних усім вихідних.